Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні у мене в гостях легенда, неймовірна людина, яку я обожнюю. Народний артист України Володимир Талашко. Серйозний, значить, розмова намічається. Що з тобою, Сережа? Ти же істребитель. Все, що ти скажеш, Льошка, знаю. Кончився істребитель, Льоша. Разве море не могло сохранить последние виды титанических существ? Годы их равны векам, а века тысячелетиям. Что-то я не встречал китов тысячелетнего возраста. Володимир, рада вас бачити. Ми вас чекали. Ну, я бачу, що чекали. Навіть кава стоїть. Якщо я ще вип'ю ці кави, так це взагалі на шару. Мене водій ввіз до вас, слава Богу. Це, може, одна передача, яка сказала мені, що ми вас привеземо. Скажіть, будь ласка, як живуть зараз народні артисти України? Ви знаєте, як живуть, хліб жують, живуть, радіють. Хоча зараз, може, і нема чому так уж і радіти, але все-таки, мабуть, живуть так, як живе народ. Тому що нічим не різниться хороший артист від людини, яка вміє добувати вугілля, варити метал, поратись на землі, поратись в хаті, виховувати дітей. Як всі, так і ми живемо. Інколи буває, що є кошти, а інколи буває, нема. Це просто злидні, як живе народ і як живуть актори, і навіть і народні. А як ви попали в такий прекрасний фільм? Бо йдуть одні старики. Там був якийсь такий тяжкий відбір акторів. Це було тяжко попасти до Леоніда Бикова? Биков, мабуть, відбирав не тільки якісь акторські якості, тому що, а які якості у мене могли бути, або Сергія Іванова, який тільки закінчив разом зі мною, на одному курсі ми вчили цей інститут. Скільки вам було років тоді, Володя? Ой, ви знаєте, я так довго живу, що не пам'ятаю коли, але я можу сказати, який це був рік. Це був 74-й рік, це був, коли почалися зйомки. В 72-му я прийшов на кіностудію Довженка, в 68-му я поступив в інститут, 4 роки закінчив, запросили на студію. Неважливо, скільки було років, важливо, що Биков тоді вибирав все-таки нас як людей. Мабуть, він все-таки думав про те, щоб на екрані були не фігури красиві, з довгими ногами. У нього за мету стояло інше. Я пам'ятаю, коли ми готувалися до сцени, коли мій герой каже: «Я трус, командир, подавай в трибунал». Він так взяв мої руки, дивився, не знаю, що він там бачив, але говорячи про руки і про долю мого героя, який зрадив, він нагадав мені руки мого батька, довів мене до того, коли я згадав, коли помирав мій батько. Вот это все, что я для тебя сделать могу. А помочь? Знаешь, Серега, в жизни бывают минуты, когда человеку никто не может помочь. Рождается сам и умирает сам. Ви знаєте, Биков вибрав людей, тому він набрав картину Смірнова, який воював, і оператор був військова людина, в минулому ветеран, і один із авторів сценарія теж був фронтовик. Він хотів, щоб в картині була правда. Навіть коли льотчики Покришкін бачив літак не той, тому що тих літаків не було, їх зламали, здали на металолом, отримали гроші великі, а коли сталося стати знімати кіно про льотчиків, про війну, про ветеранів, не сталося ні одного літачка. Тому нам механіки, льотчики старі зібрали ті 5 літаків, які були у нас на знімальному майданчику, а картина була правдива. І головне, що головним героєм картини була все-таки любов, віра. Ніч, яка місячна, зоряна, ясна, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, красою зморена, хоч на хвилиночку гай.
ви сказали, що ваші батьки – шахтарі. Вони не хотіли, щоб ви були актором. Чому? Вони вважали, що акторство – це таке якесь фіглярство. Це неправда. Тому вони просто хотіли, щоб я був при роботі. Я, слава Богу, при роботі. А те, що вони хотіли, щоб я був шахтарем, тому що вони, може, не бачили інших професій, які можуть, ну, привести нас до, не знаю, до чого, до хорошого життя. Але хороше життя, воно є, я знаю, артистів, є людей мистецтва, у яких хороше життя, тому що вони роблять, ну, Ніна Матвієнко, там багато-багато можна називати людей, які дійсно роблять хорошу і потрібну справу для держави і для людей. Таке некоректне питання. А скажіть, будь ласка, було таке в вашому житті, що була роль, яка вас принижувала? Ви не хотіли її грати? На жаль, так буває, що актор стає, граючи не тільки положительних героїв, а й отрицательних теж, тому що там є що грати. Є у мене роль, як кажуть, німця, начальника гестапо. Це для вас роль погана, а для мене, актора, це хороша робота, тому що актор не має права не грати. А у вас є нові роботи зараз, Володь? Ну, ви знімаєтесь десь в якомусь фільмі? Ну, це має бути соромно для актора не грати. Але я не соромлюсь не грати, тому що в мене є робота в інституті, є робота на каналі, є робота з людьми, коли я туди приїжджаю, я розмовляю або про ту роботу, яку зробив, але про те, що я зараз читаю, про те, що, про що я думаю. У мене зараз нема тих ролей. Навіть я б погодився б зіграти епізод, зігравши який, я побачив, що людям стало краще, що люди зрозуміли щось для себе, що вони вирішили, як жити. Таких, ну, може, мені не пропонують такої роботи, але дивлячись на те, що я бачу на екрані, я, чесно, не заздрю. А про сім'ю можна спитати? Про що? Про сім'ю. Про сім'ю, звичайно, можна. Сім'я. Звичайно. Діти ростуть і виростають, потім онуки починають рости. І у нас є вже онуки. Ви знаєте, дочка у мене юрист, вона працює, слава Богу. У неї світлі думки, вона розумна, тому що в родині має бути один божевільний, він є. Пішов в артисти. Що дочка, то вона юрист. Працює плідно, цікаво, одружена. Ось є у неї діти, у мене онуки. І вони теж вчаться, слава Богу. Старша онука теж розумна, як мати. Ось вона пішла юрист, вона міжнародник, вона закінчила інститут міжнародних відносин. Друга співає. Давайте заспіваю пісню. Я хочу, щоб ви заспівали. А ви хочете заспівати теж? Ну, давайте я попробую. Ну, мені давайте цікаво. Попробуємо. Ти казала, в понеділок підемо разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Ти ж мене молодого з ума розуму звела. Є те, про що ви шкодуєте в своєму житті? Зрозуміло. Дякую, спасибі, хороше питання. Ви знаєте, але краще я поділю своє питання на відповідь одного поета і своє, і свою віддам. Я знаю, мене батько навчив, каміння, що котиться, мохом не обростає. Життя не те, що ти прожив, а те, що пам'ятаєш. Жити ми можемо рік, два, 90, 100, 120. А пам'ятати, а коли згадувати, нема що згадати. То життя не те, що ти прожив, а те, що пам'ятаєш. Так сталося, що у людини одне життя. І прожити його потрібно так, щоб не було мучительно, больно за безцільно прожиті роки. У мене нема нічого, чому б я соромився. Це перше. Тому, а по-друге, як можна викинути з свого життя те, що робило потихеньку тебе людиною? Слушай, Леша. Серега, не надо слов.
Помолчим, командир. Друзі, я безмежно вдячна своєму гостю, що він сьогодні завітав до мене на передачу «Кава Зіни Силантьєвої». Це таке щастя, це неймовірні емоції. Сьогодні в нас в гостях неймовірний, талановитий, народний артист України Володимир Талашко. Дякую. Дякую, що були разом з нами.